24 декабря 2015 года Верховная Рада Украины приняла закон, который отменяет нам льготы по фиксированному сельхозналогу и по спецрежиму НДС. Закон 36-88. Голосование два раза сорвалось, на третий раз как бы по договоренностям по фракциям добавились голоса оппозиционеров, и реально произошла отмена наших льгот. Наши льготы променяли на кредиты Международного валютного фонда, и село загоняют в полную налоговую яму. 30% экспорта составляет на сегодняшний день это аграрная отрасль от общего экспорта Украины. Но аграрная отрасль, ни одна экономика еще в мире только за счет аграриев не выживала. То есть необходимо поднимать экономику, развивать машиностроение, IT-технологии, легкую промышленность. За счет аграриев Украина не выживет. 24 грудня, у страшну п'ятницю, тепер вона буде для фермерів, по-злодійськи, як завжди роблять злодії, вночі грабують людей, вони по-злодійськи. Верховна Рада прийняла антиселянський, антифермерський, антиукраїнський закон. По підрахунків експертів, втратяться десь біля 100 тисяч робочих місць, ну, можливо більше, можливо менше, ну, така кількість. А від цього ж могли піти податки в місцеві бюджети від відрахування на заробітну плату та нарахування заробітну плату. Ми, так сказати, фермери могли б навіть і погодитися, якби оці кошти, які в нас забирають, залишилися в місцевому бюджеті сільської ради, районної ради. Ми б бачили, ми контролювали, їх би тут ніхто не вкрав. Все рівно розуміємо, що ці кошти десь осідають не зовсім у чесних людей. Тому ми просимо президента України, як гаранта Конституції, як гаранта стабільності в нашій державі, заветувати цей закон і не підписувати той злодійський закон, який вони прийняли вночі в страшну п'ятницю, яке тепер сьогодні будуть всі українські селяни називати 24 грудня. І бастуємо, що не подимали сильно здоровий бюджет. Налоги сильно здорові, медикаменти, на все подимають. На все. А зарплати немає. Як відображається на малих, на середніх фермерських господарствах? Ну як? Дуже нормально. Сюди, у нас. Сильно негативно. Село то не буде жити. Просто ніхто не хоче займатися фермерством потім. Сильно то, що дорого, то, що обробляти землю, теж сильно дорого. Нікому це не вигідно. Просто побросають землі, а села теж почнуть люди возмущатися, то, що і ми зараз стоїмо по поводу цього, щоб, як сказати. Когда вообще такое было, чтобы села голодали? Такого никогда в жизни не было. Люди в селах от полей выживают. А сейчас села выживают просто-напросто. Если бы не поля, то я вообще не знаю, что бы мы тут делали в селе. У депутатов зарплаты высокие. Вони не думають за село, вони думають тільки за себе. У них є, звісно, я не спорю, вони там шикують на свої гроші, а нам село приходиться, виживати. Ми не живемо, а виживаємо на такі гроші.